Погорєлов, письменник, автор проєкту дитячого розвитку «Казки Погорєлова» та розробник інтерактивних рішень. Вважає, що наше майбутнє залежить від того, які умови розвитку та виховання ми створюємо для маленьких геніїв, сучасних дітей. Його твори не тільки розважають малечу, а й допомагають у вивченні іноземної мови. Доброго вам ранку! Дивіться, одразу велетенське таке питання, яке дуже всіх цікавить, зокрема, як сучасні діти, ну, взагалі, вони дуже часто читають чи ні? Я думаю, що не дуже часто читають. Але все ж таки письменники пишуть, тобто якось вам потрібно їх зацікавити, якими способами? Ну, дивіться, ми пішли шляхом того, що ми створюємо речі, які наші казки так чи інакше доносять до дітей. Да? Тобто це такий нічник, зараз м'яка іграшка, вона в розробці вже більше року. Ну і такі шляхи, тобто або це додаток, да, до смартфону, який так само буде давати чи іншу історію. Да, так само буде давати історію в аудіо форматі або в анімаційному якомусь форматі, але ну, дуже в легкій формі. Але все ж таки читають, читати треба, бо ну, читання приводить до, ну, до особливих форматів роботи мозку. Да? Це дуже корисно. Нам в житті літери були, є і будуть. Це ну, невід'ємна частина. Ми навіть хочемо зараз створити перший приватний конкурс по швидкості читання. Тобто я якось зіштовхнувся з тим, що такі речі канули в часи, і, наприклад, у часи мого дитинства ну, це була обов'язкова річ. Тобто ти мав на кожен момент там, свого навчання якусь кількість слів вміти читати. Ну, зараз, в принципі, і так само. Ну, до кінця першого класу потрібно 20 слів навчитися. Але при тому це якось, ну, знаєте, на другому плані. А я думаю, а що якщо дітей ну, трошки замотивувати і створити якісь там круті подарунки? Це можуть бути там великі іграшки, ну щось коштовне, дійсно, що дитин замотивує. На жаль, ну чи на щастя, да, але діти це така істота, яку треба мотивувати, і тоді вона ну просто ну, безліч енергії такої ну, випромінює. І зробити такий конкурс, щоб це було цікаво дітям, щоб це було цікаво батькам, щоб і це найголовніше несло якусь користь. Як взагалі змотивувати дитину взяти до рук книгу? Не просто погортати, а ще й прочитати. Тому що так, взяти книжку, погортати, подивитися цікаві ілюстрації, це одне, сказати мамо, розкажи мені. Я думаю, що треба створити історію про історію. Якщо батьки або вихователь, або ну, та людина, хто займається з дитиною і вихованням, то вона якось зацікавить її, наприклад, слухай, а ти знаєш, і такий тізер історії розкаже про те, про що написано в книжці, і зацікавить якимись моментами, і коли дитині вже буде цікаво, так що ж там сталося? Ну що ж там сталося, бери, читай. Тобто, це працює з дорослими, це працює з дітьми, це працює з ким завгодно. Тобто можна включити аудіоказку до якогось моменту, да? А потім сказати, ну от така от вона історія, але ну, будь ласочка, дочитай. І таким шляхом ми вимкнули світло, так? Wi-Fi пропав. Все, потрібно далі, щоб дізнатися, потрібно почитати. А в мене якраз є ця книжечка, так? Так, да, так. Ну, це буде і послухав, і цікаво, і дитина ну, на цьому от запалі бере книжку та читає, якщо вміє. Якщо не вміє, то, звичайно, її треба читати. Показувати, можливо, своїм прикладом, так, що це цікаво. Так, в принципі, знаєте, ну, батьки – це приклад, вихователь – це приклад. Якщо ти читаєш навіть свої, там, я не знаю, 50 відтінків сірого, то це теж, ну, і той чи інакший приклад, що ти читаєш, і дитина буде це наслідувати, повторювати. До нашої студії ви принесли ось такий от нічник. Розкажіть трошечки про нього. Я так розумію, він також може змотивувати дитину більше заглибитись, більше дізнатися. Ну, це і є наше рішення до тої проблеми, що діти не хочуть читати, але навіть до проблеми, коли батьки нам кажуть, що книжки це круто, але це ж треба читати, бо там мій малий чи замалий. І ми кажемо, ну добре, не хочете читати, ось вам нічник, да, він світиться, там в дитячу кімнату підійде, він розвиває там дрібну моторику і почуття от, піклування, тому що це горшик, це інтерактивний набір, який треба посадити. А головне, що він розповідає наші казки і ще інші класичні казки в українській озвучці. Це наше рішення, наша відповідь тому, що батьки ну, не дуже
палають бажанням читати, а дітки так само не дуже. І це разом це буде працювати. Да? Тобто це одразу два рішення. По-перше, дитина, три, я б навіть сказала, по-перше, дитина не боїться темряви. По-друге, вона чує українські казки, так? А по-третє, вона ще й вчиться доглядати за природою. Так, вона це почуття в собі виховує, і разом з батьками вони проводять час разом, тобто вони отримують цей набір, його треба посадити, його треба поливати, про нього дбати, і тоді виросте щось, така рослинка, яку можна буде поіграти, здається, він сів тільки що, але от така історія, тобто він промінює музику, він світиться, і він розповідає казки. Це не головніше, але це для нас, тобто ми створили таку круту штуку, як нам всі кажуть, бо ми їх там за минулі 3 місяці майже 1000 штук, у нас замовили їх, трошки менше, 800 десь. І нам кажуть, це так круто. Я кажу, та це всього лише відповідь на те, що, на жаль, так мало людей хоче читати. Але приємніше те, що, от, наприклад, за трошки більше ніж рік ми наші казки потрапили до 2000 родин по всій Україні. Ну, трошки за межами, але більше по Україні. Це для нас дуже велика цифра, яку ми трошки не очікували, і трошки це, мабуть, свідчить про те, що все ж таки люди читають. І це дуже добре. Про що ви зазвичай пишете казки, і, власне, яка казка народжується перше, українською мовою чи одразу англійською? Звичайно, українською народжується. Більше того, я, здається, коли сказав, що я на себе не беру відповідальність створювати англійський контент. Незважаючи на те, що я їм володію, але я хочу, щоб це був ідеальний англійський контент, да? І щоб діти отримували найвищої якості продукт. Тому я довіряю людям, які більш кваліфіковані в цьому. Тому я створю продукт українською, іноді навіть російською. Я не цураюся того, бо що одна, що інша, це красиві мови. І якщо якісь речі тобі заходять саме цим, то будь ласочка, я дещо створю англійською, але це продукт, знаєте, більше для себе, ніж для для того, щоб ти міг сказати, що він найвищої якості. Ну і з іншої сторони, будь-який текст, коли ти перекладаєш англійською мовою, він трішки адаптується. Чи сильно змінюються ваші казки? Я сподіваюся, що не сильно, тому що в нас є навіть казки, серед українських, які пішли у друк з Чернетки. Тобто, взагалі, жодної редакторської правки, жодного моменту ми не правили. Це у нас про кожну казку, насправді, є якась цікава історія. Тобто, або про обкладинку, або про щось трапилось. От, і у нас є казка, яка пішла у друк, абсолютно з Чернетки. Так само я дуже прагну того, щоб не змінювалися ці тексти. І я сподіваюся, що не дуже. Але, звичайно, є моменти, які там трошки адаптуються, тому що це специфіка мови, і ти нікуди від того не підеш. Бо це буде, знаєте, українська-англійська. А ми ж все-таки не прагнемо того, щоб це була англійська-англійська справжня. І хотілося б все ж таки нашу бесіду завершити якимось таким питанням. От, наприклад, в чому користь читання? Чому от важливо все ж таки не послухати казку, а сісти і прочитати її? Можливо, разом із батьками, так? Батьки хай би приділили увагу дітям. Дивіться, моя думка, по-перше, книга творить людину. Це взагалі не без сумнівів. А якщо це казка, то це книга для найменшого. То там твориться, в принципі, базис. Тобто, чому це так важливо? Чому казка – це не просто казочка, а це серйозно, да? І насправді, це важливий компонент. А по-друге, я от дітям кажу на зустрічах, що ви обрали? Великий будиночок, да? Там для дівчат це ляльковий будинок, а для хлопців це якась там автостанція, така. Чи, наприклад, конструктор, з якого це можна побудувати? Всі зазвичай обирають конструктор. Я кажу, так от дивіться, будинок – це готова модель, це мультфільм, це там, де все готове, ви нічого не зміните. А конструктор – це книжка, там, де відкриваєте, і у вас безліч варіантів того, що ви читаєте. Гарне порівняння, гарне, дійсно. Дякую вам. Нагадаю нашим глядачам, що в нашій студії був Євген Погорєлов, письменник, автор проєкту дитячого розвитку «Казки Погорєлова».